Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, заборгованість за житлово-комунальні послуги в державі сягнула майже 60 мільярдів гривень. Це чіткий факт, який засвідчує хибність політики, яку проводить нинішня влада. Це політика штучно завищених тарифів і низьких заробітних плат, низьких доходів населення. Політика, яку пропонує Олег Ляшко, повністю протилежна. Підвищення заробітних плат, підвищення пенсій за рахунок розвитку української промисловості, за рахунок модернізації української економіки. Що робить нинішня влада? Сьогодні кожен другий українець відмовляється від лікування і не може придбати ліки, тому що немає коштів. Сьогодні половина країни економить навіть на їжі, на найнеобхіднішому. Сьогодні мільйони українців стають вимушеними емігрантами через бідність, через зневіру і через ту несправедливість, яку сіє нинішня влада. Несправедливість, кричуща. Ви тільки вдумайтесь, студент, випускник педагогічного чи медичного університету виходить після закінчення навчання, не може собі знайти роботу, і при цьому він бачить в новинах, що він за все ж своє життя ніколи не заробить стільки, скільки Коболєв, очільник Нафтогазу, заробляє за один місяць на наших з вами грошах, які сплачуються за газ. Та це ж пограбунок, та це ж мародерство. Включає телебачення і бачить, як країну грабують на військових закупівлях, як країну грабують на будь-яких бюджетних питаннях. І при цьому він розуміє, що в нього роботи немає, перспективи немає. І ще ця влада каже, що це є успіх реформ, тому що вони візьмуть ще кредити Міжнародного валютного фонду і ще будуть триматися при владі. Радикально міняти економічну політику, міняти цю гнилу владу, яка довела людей до бідності, до імміграції і до зневіри у власних силах. Олег Ляшко зареєстрував постанову про повернення до державного бюджету до останньої копійки премії майже 1 400 000 000 гривень незаконно отримуваних очільником Нафтогазу Коболєвим. Це наші з вами кошти українців, платників податків. Кажуть, що справедливі тарифи, та це цинізм, це пограбунок і це мародерство, яке треба припинити. Повернути ці кошти до бюджету, скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, справедливі чесні тарифи і підняття заробітних плат і пенсій на основі розвитку власної економіки, на основі розвитку промисловості. Це план Ляшка. Дякую.